У порядок денний першого у цьому році пленарного засідання Верховної Ради не внесли постанову щодо звільнення народної депутатки України Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови Комітету з питань безпеки та оборони. Коли стало відомо, що це питання не розглянуть, народні депутати почали блокувати президію парламенту. Як усе відбувалось, розповіла народна депутатка України Ірина Констанкевич. Найбільше питання, щодо якого дискутують, це розгляд постанови про відсторонення народної депутатки Безуглої із посади, яку вона обіймає, заступника голови профільного комітету. Ну, так сталося, що цю постанову не внесли на розгляд, і низка депутатів народних заблокувала трибуну через те, що вони вважають, що рішення комітету, воно є однозначним, і за всіма процедурно-регламентними нормами потрібно було цю постанову вносити на розгляд парламентом. А там, чи були б голоси, чи ні, це вже питання інше. Треба було дотримуватися демократичних процедур. Я теж вважаю, що ми багато постанов розглядаємо саме у такому форматі, і цю потрібно було б розглядати відповідно до рішення комітету. А загалом сьогодні ще було кілька важливих законопроєктів, які є корисними і потрібними. Я би наголосила на важливості законопроєкту 10343. Це про надання медичної допомоги нашим військовослужбовцям, а зокрема йдеться про госпітальну медичну допомогу за натівськими стандартами, тобто за тими стандартами, які уже існують, вони розроблені, є протоколи, є відповідно процедури. І якщо ми взоруємо і розуміємо наші подальші перспективи, то безперечно, що потрібно вже робити відповідно до тих стандартів, які є. Отже, понад 300 голосів було за цей законопроект. Ми скоротили процедуру розгляду, і я сподіваюся, що на наступному засіданні парламентське проголосуємо уже за постанову в цілому.